фарби дасть мені матуся. Малювати я навчуся. Намалюю рідний край. Дім в селі, ставок і гай, синє небо, жовте сонце, загляда до нас віконце, чорнобривці тут на гряді, полуниці в палісаді, і хліба вже чималі, в небі линуть журавлі, тут і гори, і довини, тут річки, моря, рівнини, тут тварини і птахи. Ось струмок сховався мхи. Мати Варкуш подивилась, посмішка в очах з'явилась, і сказала мати сину: як люблю я Україну. Це країна чарівна, і єдина в нас вона –